значить, в епіцентрі. Купила я там, купляю ось такий бор, це відбілювач і плямовивідник. І, до речі, це наш виробник, український виробник, але компанія Сирена. Ну, таке не дуже добра компанія, назва, але нічого. Мені подобається, як він працює. Є такий, знаєте, плямовивідник, як зубна паста йде, дуже подобається. Ще в Республіку, Ваня там гуляв у мене з хлопчиками. І зайшла в Єву, купила, сестра попросила гель для брів купити. І купила ось такі фері. 153 гривні він був по акції, 24 таблетки. Ну, це, знаєте, на, якщо посудомийна машина велика, це дуже класний засіб, він класно миє. От на мою маленьку, ну, сковорідки виходять, ну, прям, ну, супер. Хоча я знаю, що сковорідки мити у посудомийної машини не можна. І ще взяла ось такий від кліщів та комарів, такий засіб. Зрозуміла, що зараз він не потрібен, буде потрібен на травень місяць, але купила, бо він був по знижці. Тому ось такі маленькі були закупки. І хотіли погуляти там ще з Ваню, хотіли подивитися сушильну машину, але зазвучала сирена, і тому виїжджали звідти. Дуже багато таке скупчення народу. Ви знаєте, так, ну, дуже так страшнувато. Так, буду розкладати мої покупки. Заїхала, ми їхали і заїхали в місцевий магазин. Ось такі беру кукурудзяні палички, сова. І вони такі дуже смачні, подобаються. Будемо зараз смакувати. Правда, не вечір, але будемо їсти. У нас, до речі, вони по 12 гривень. Ви засумували один за одним. Ну, це вони так сумують, дуже сумують і гуляють. Дочка не дуже їм дозволяє так грати, бо цей, бо у нього вуха у Кузі, вуха, ну, він його ще кусає за вуха, Ральф кусає за вуха. І потім у нього вуха такі не дуже симпатичні. Але вони грають, вони хочуть грати. Що я можу поробити? Грайте. Це нас сусідка вирішила пригостити. Це такі груші, дивіться. Будемо їсти. Яблуко дала. Так. Хочу з яблук зробити смачний, такий у мене на каналі вже є, але ще російською мовою я вела тоді канал свій, то зніму українським. І пригостили ще помідорами. Хоча в нас урожай є, але все рівно дякую, ми все приймаємо. Тому ось, ось такий на вечір отримали гостинець. У нас ранок, я зібралась на роботу і хотіла показати спідницю, яку я купувала у секонд-хенді за 150 гривень. Вона дуже зручна, мені в ній комфортно, і якраз така погода, я буду її носити. Вона, бачите, ще коліна, і це такий варіант мені дуже подобається. Тому будемо йти, у нас сонечка нема, осіння така гарна погода, хочеться дуже налити собі кружку чаю і лишатися вдома, але треба йти на роботу. Треба підіймати економіку. Ваня сьогодні не йде до школи. У нас онлайн навчання, але він не йде, буде відвідувати стоматолога. Це такий лікар специфічний, але треба його відвідати. Тому всім бажаю гарного дня, гарного настрою і щоб все було добре. Ми з Ванею. Я взяла з собою помінницю Лізу і йде, як так навчиняв наших дітей онлайн. Ну, Лізи не онлайн, але прогулятися можна. А Ваня ходить на додаткову математику, тому що зараз без додаткових уроків дуже важко. І тому він ходить на англійську, на математику і, напевно, буде ще ходити на українську. Скажіть мені, ходять ваші діти на додаткові заняття і на які, і скільки коштує? Так, вирішили прогулятися. Така погодка дуже-дуже класна. І говоримо з Лізою, що так тепло, начебто пару днів тому назад було холодно, і осінь давала собі знати, і доставали майже зимові речі. А зараз так більш-менш тепленько, і, напевно, буде баб'є літо. Так що йдемо і насолоджуємося теплотою. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Зняла я курточку, тому що ми йдемо, і насправді жарко, і, напевно, точно буде тепло ці дні. Тому, може, треба літній одяг доставати. Ну, я так шуткую. Але дійсно
так тепленько. Зараз піди десь погуляти, так краса була б. На озера, на наші, у нас тут рядом є озера, то можна піти погуляти на них. І сьогодні на кухні будемо готувати десерт із яблук, але до цього десерту підходить і яблука, і груші. Тому у мене тут три яблука і одна груша, бо яблуко одне було таке трошки недобре, але нічого страшного. Це у мене домашні яблуки і груші, тому трошки десь є нерівності, скажімо так. Але це я все пообрізала і будемо використовувати для десерту. Так, 80 грам муки, у мене вершкове масло, я його розтопила, 50 грам цукру, 100 мл молока, 2 курячих яйця. І нам треба це все змішати. А, ще розпушувати тісто треба, так додам. Можна додавати ванілін або корицю за смаком, хто як бажає. І яблуки я буду терти ось на такій терці отут збоку. І я буду терти, щоб вийшли такі тонесенькі слайси. І буду все збивати міксером. І цей десерт я запікаю ось у таких маленьких керамічних формочках. Я їх обрала в АТБ. Мені дуже вони подобаються і дуже довго мені служать. Уже майже рік. Запікаю тут. Дівчатка, я бачу, роблять у різних формах, а я роблю в цих, і я спеціально купляла ці форми для цього десерту. Тому будемо готувати десерт. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's all... І ось у мене так вийшло, дивіться, маленькі такі, тоненькі такі слайси. Це груша, а це яблуко. Можна взяти лимонний сік і збризнути, щоб яблуко не потемніло. Не буду додавати, хоча лимон є. Так, і ось таке тісто в мене вийшло, і треба змішати тісто з яблуками, грушу. Я робила чисто з яблуками, робила чисто з грушею, і так смачно. Мені подобається і так. Треба гарно-гарно помішати, щоб кожен такий шматочок був у тісті. Chilly outside, when there's no shelter to hide, when everything is a lie, you'll find that out in some time, but when the things on... Я перемішала яблука і грушу з цим тістом, так, і лишила на хвилин 10. Ось воно у мене постояло, і буду викладати, буду випікати. Духовка вже нагрілася. Люблю цей десерт теплим і дуже люблю з морозивом. І з шоколадним морозивом. У мене є якраз морозиво. Може, і так і зроблю собі. А деякі люблять холодним. Я ось не знаю, чогось мені цей десерт дуже подобається теплим. Mind, a rock considered a crime. Communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way. Ось виклала десерт у формочки. Буду випікати в духовці. Не знаю, скільки буду пекти. Треба дивитися. Знаєте, у кожного господині духовка працює по-різному. Тому я буду дивитися, як у мене. Ну, хвилин, напевно, 20-30, я думаю, вони будуть стояти. I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just a start? Так, мій десерт готовий. Нарізала собі морозиво. Є було шоколадне морозиво, це дуже смачно. І будемо пробувати наш десерт. Ось такий він виходить. Дивіться, ось такий. Ну, як я б сказала, воно виходить як суфле. I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drive my... Всім смачного і приємного апетиту. Something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home.